Справа генерала Назарова. Безпрецедентний суд над одним із керівників АТО, якому спершу присудили 7 років тюрми, а цього тижня цілком виправдали. Віктора Назарова ще 2017-го визнали винним у смерті 49 десантників на борту літака Іл-76. Його збили на Донбасі ще на початку війни. Доки тривали суди, Назарова підтримували американські та європейські дипломати і військові. Натомість родичі загиблих вимагали найсуворішого покарання. Зрештою, генерал дійшов до Верховного суду. Чому виправдання Назарова, без перебільшення, є дуже важливим для всієї української армії, розкаже Ігор Левинок. 14 червня 2014 року був збитий транспортник української армії Іл-76, який заходив на посадку в Луганський аеропорт. Загинуло 40 десантників і 9 членів екіпажу. Літо 2014-го. Аеропорт Луганська – один із головних стратегічних об'єктів. Його утримують українські десантники 80-ї бригади. Летовище в оточенні. Армійці тримають кругову оборону, але околиці аеропорту вже не контролюють. На початку червня командування АТО вирішує збільшити там кількість своїх сил, аби в перспективі відрізати Луганськ від російського кордону. Зробити це планували силами 25-ї повітряно-десантної бригади з Дніпра. В аеропорту 13 червня 2014 року сформували зведену парашутно-десантну роту 25-ї бригади. Перекинути її разом із бойовою технікою в Луганськ планують трьома літаками Іл-76. Уночі 14 червня вони з 10-хвилинним інтервалом вилетіли на завдання. Перший літак успішно приземляється в аеропорту. Його розвантажують. Другий збивають під час заходу на посадку. Третій борт розвертається і летить назад. На висоті 500 метрів у другий літак влучила ракета переносного зенітного комплексу «Ігла». Згодом СБУ оприлюднює результати свого розслідування. Військовий Іл-76 збила група Ігоря Плотницького. Товарищ майор, зайшли два борта, один збили, другий сів. Да. А борт упав де? Авіатроща й найбільша кількість жертв від початку війни на Донбасі. Родичі загиблих десантників вимагають покарати винуватців. Відповідальність за смерть 49 військових поклали на колишнього начальника оперативного штабу АТО, українського генерал-майора Віктора Назарова. Буцімто він знав, що та сторона має ПЗРК, якими може збити літак, але попередження розвідки проігнорував. За даний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Це недбале ставлення до військової служби. Військового генерала судять у цивільному суді, хоча це нонсенс. Своєї провини Назаров не визнає. Каже, за такою схемою на лаву підсудних можна посадити кожного командира, в підрозділі якого були бойові втрати. Генерал Збройних сил України по недолугому, по безпідставному обвинуваченню ніколи не визнає себе винним. Та навесні 2017-го Павлоградський райсуд Дніпропетровщини ухвалює вирок. Назарову Віктора Миколайовича визнати винним за частину 3 статті 425 Кримінального кодексу України і призначити йому покарання у вигляді 7 років позбавлення волі. Апеляція не дала результатів. Присуд залишили без змін. 2019-го генерал звільнився зі Збройних сил. До завершення розгляду в судах Віктор Назаров перебуває на волі під заставу 97 тисяч гривень. У березні в ексклюзивному інтерв'ю «Подробицям тижня» він розповів про суперечливість системи нашого правосуддя. Навіть не міг такого, як то кажуть, уявити, що таке може трапитися. А зараз, бачите, вон, суд пройшов, да, Плотницького там позавчора засудили за терористичний акт. Ну це, як то кажуть, якийсь театр родиться. Тобто і мене судять, і терористів судять. Ну як, ну такого ніде немає в світі, ні в одній країні світу немає, ні в одній армії немає такого підходу до своїх військових. Гучний процес відстежують і союзники, і вороги України. На захист генерала Назарова стає чимало військовиків. Його підтримують американські та європейські політики, члени впливової Атлантичної ради «Атлантик Консіл». Україна не повинна карати військових командувачів за ухвалення складних рішень в умовах великої невизначеності та складних обставин. Засудження Україною генерала Назарова та криміналізація рішень бойового командувача у цивільному суді – це те, з чого може тішитися лише Росія.
Захист Назарова подає скаргу до останньої інстанції, і касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду зупиняє вирок. Колегія суддів цілком виправдовує Віктора Назарова. Суд касаційної інстанції, встановивши обставини, передбачені статтею 274, скасовує обвинувальний вирок чи ухвалу і закриває кримінальне провадження. Засідання транслюють у Дніпрі. Його дивляться родичі загиблих і не стримують емоцій. Постанова Верховного суду є остаточною, я скарженню не підлягає. Зберіть своїх дітей з Назарова, нехай він повчиться на них. За білі страждання, як офіцер, Віктор Назаров просить вибачення в усіх родичів. Тим не менш, я від себе особисто і від всього керівництва прошу їх пробачення. А рішення суду генерал вітає. Каже, воно стосується не тільки його долі, а й вплине на шлях усієї країни. Не допущено прецеденту, який міг спричинити фатальні наслідки в обороноздатності держави. Але дивіться, у нас, крім цього літака, є інші збиті літаки. Всього 21 літальний апарат було збито під час АТО. 21. І в цих літальних апаратах загинуло 85 людей. Хто тоді має відповісти за ті літаки? На кого покладемо відповідальність? Знов командир винний, який знає, що є там загроза, ризик, не взяв заходів щодо попередження. І тоді так, з ким залишиться країна? І тоді, як у нас не було незалежності ніколи, її так ніколи і не буде, якщо ми будемо все переводити вину на своїх власних керівників, керманічів, гетьманів, казаків, генералів, кого завгодно. Але не будемо вважати, якщо у нас є ворог, з яким ми ведемо боротьбу, то треба ворога вважати винним і робити все для того, щоб він за це відповів. Попри виснажливу судову тяганину та звинувачення, образи на Україну генерал не має. Готовий захищати її і надалі. Якщо хтось вважає, що мої знання, навички потрібні і вони можуть бути корисні для держави, то я готовий розглянути таку пропозицію. Років, якщо вести облік від 18 листопада 2014 року, коли воно почалось, от. Але ж не завершилась гібридна російсько-українська війна. Тобто є багато ще робити нам чого всім разом. Ігор Левенок, Олена Мендалюк, Володимир Дєдов, Іван Біленко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».